То сміх, то смуток. Отака контрастність. Та не зігнуся під вагою пресів. Я маю відкриття. Якраз невдячність – причина нарікання і депресій. Невдячний сам собі придумав кару, не вірить, що здоровий і багатий. Вдягнув на очі темні окуляри, щоб не світило сонце благодаті. Незадоволений – шукач тривоги, і не спасуть ніякі обереги. Де нарікання, там немає Бога. Там сконцентрованість на власнім его. Коли я чую, що на мене сіті плетуть невпинно, чи кидають кістку, я знаю. Всі глухі і німі на світі хотіли би почути якусь звістку. Як помічаю поглядів багато, усмішок злих, стаю до них терпляча. Яке це щастя просто помічати. Мені промовили усі незрячі. Чого мені ліниво сумувати? Та краще я помолюся за інших. За тих дітей, котрі ростуть без тата, за тих, які не можуть встати з ліжка, і за людей, засуджених невинно, кому в бою повідривало руки, за онкохвору молоду людину і матір, що дуріє від розпуки. Молюсь за тих, хто падає в спокусах. За сиріт, що в житті не мають старту. За тих, хто, не прославивши Ісуса, випрошують у нього своє завтра. А що те завтра? Будемо старими і скажем, нам би молодість вернути. І голови підперши літні, сиві, не зможем рідних і близьких забути. Кого не встигли щиро обійняти, слова тепла й любові не сказали, і будемо, напевно, шкодувати про суперечки, сумніви, скандали. З цих міркувань я татові подзвоню. Синочкові скажу, ти, Боже, диво. І Господу подякую сьогодні за відкриття, наскільки я щаслива.